Пошуку житлових рішень для внутрішньопереміщених осіб на 2024 рік присвятили зустріч дотичних організацій та влади на Закарпатті. Йшлося про короткострокові та довгострокові перспективи. Адже наразі майже 380 тисяч переселенців перебувають у краї, згідно з даними мобільних операторів. Офіційно зареєстрованих 172 тисячі з гаком осіб. 30% з них планують залишитися в регіоні. Бачимо тенденцію, що з країн Європейського Союзу повертаються наші громадяни, і велика частина серед них, згідно опитувань міжнародних інституцій, десь біля 30% цих людей не має куди повернутися на своїх батьків. Дуже велика проблема сьогодні, де ці люди можуть знайти той затишний куточок в місцях Закарпаття, де вони зможуть в майбутньому проживати. Із короткострокових рішень Закарпаття розмістило цих людей в місцях компактного проживання, надаючи соціальну, психологічну, юридичну безкоштовну допомогу завдяки підтримці з боку УВКБ ООН. Але питання житла це рішає тільки дуже короткостроково. Яким чином ми могли би допомогти їм для того, щоб ці люди отримали, можливо, якусь квартирку чи якусь кімнатку в гуртожитку в більш довгостроковій перспективі. Соціальне житло – один з варіантів виходу з ситуації. Тут по допомогу звернулися до благодійних фондів різних донорів європейських інституцій. Також обговорили інші довгострокові можливості для проживання ВПО. Підтримка в оренді приватного житла для тих людей, які здатні після спливу 6 місяців продовжувати сплачувати орендні платежі самостійно, без зовнішньої допомоги. Ця підтримка йде так само через партнерів УВКБ ООН. Наші колеги залучають найбільш активних внутрішньопереміщених осіб, які здатні знайти роботу, які мають певний рівень доходу, для того, щоб в подальшому продовжувати орендувати житло після спливу 6-місячного строку самостійно. Проте не всі переселенці можуть собі дозволити це, тому постало питання залучення органів місцевого самоврядування до вирішення житлового питання. Наразі у краї облаштовано сотня місць тимчасового проживання, де лише 1% ВПО. Вільних в них 1500 ліжко-місць, а фонд соціального житла у громадах краю тільки формується. Обстежуються будівлі, які можуть бути для цих потреб використані. Говорили, які фонди і чим займаються представники громад, обласної військової адміністрації і представники громадського сектору, які є на даний момент напрацювання, для того, щоб їх узгодити, унікалізувати і рухатись в одному напрямку. Тому що це допоможе нам більш ефективно, своєчасно і якісно вирішувати ті проблеми, які ми всі бачимо. Вперше піднялося питання розмежування місць компактного проживання і соціального житла. Бо це два різних питання і відповідно, два рівня вирішення проблеми розміщення внутрішньопереміщених осіб. Якщо з місцями компактного проживання дійсно все більш-менш зрозуміло і, скажімо так, їх облаштування і навіть ремонтні роботи в таких місцях – це короткострокова відповідь на ті виклики, які стоять перед Закарпатською областю. Соціальне житло – це вже інший комплекс вирішення проблеми, тому що дійсно в громадах не створені черги на соціальне житло, а відповідно це і певні нормотворчі зміни на рівні громади. Ця зустріч – старт важливої роботи, дискусія, пошук рішень, залучення інвестицій, юридичної практики, інформування ВПО про можливості у 2024 році. Також запланували робочі зустрічі з представниками громад для ефективної співпраці у вирішенні житлового питання.